В ефірі «Головні факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Це найбільше масове вбивство в історії США. Так експерти називають трагедію у Лас-Вегасі, що сталося у неділю ввечері. 50 людей загинуло і понад 400 поранені від рук звичайного американського пенсіонера. 64-річний Стівен Педок почав стріляти з 32-го поверху готелю по натовпу людей, які прийшли на кантрі-фестиваль. Злочинець потім застрелився. Його тіло та арсенал зброї знайшли в номері. Усі подробиці дізналась Анна Боль. Звуки схожі на спецефекти під час музичного фестивалю, спантеличені глядачі та крики після усвідомлення реальності стрілянини. Не одразу зрозуміло, звідки летять кулі. Хтось лягав на землю і боявся поверхнутися, інші тікали. Терорист причаївся на 32-му поверсі готелю «Мандалай-Бей». Кілька хвилин розстрілював усіх, хто був неподалік. За останніми даними, загинуло 50, постраждали 400 людей. Поліція прибула одразу. Вони кричали нам, щоб ми тікали. Звідки стріляли, не знаю. Та добре чули автоматні черги. Спецпризначенці увірвалися до готелю. Спочатку повідомили про знешкодження підозрюваного. Та згодом шериф уточнив – нападник убив себе ще до початку штурму. Вважають, що це була атака самотнього вовка. Поки немає інформації про його зв'язки з терористичними організаціями. Можу сказати вам, що стрільця звати Стівен Педок. Пенсіонер, йому було 64 роки. Ми знайшли з десяток рушниць у номері, тож попереду багато роботи. Готельний номер, де мешкав стрілець, оглянули слідчі. Та не знайшли нічого, щоб допомогло встановити мотиви. Відомо, що він частенько бував у казино. У нього була супутниця. Жінку розшукують. Нам відомо, що вона за межами країни. Її не було поряд з ним у момент атаки. Та нападник говорив із нею. Можливо, нам вдасться дізнатися у неї якісь деталі. Стрілянину назвали найкривавішою в історії Сполучених Штатів. Попередній сумний рекорд встановлений у нічному клубі «Орландо» торік, влітку. Тоді загинули 49 людей. Так само, як і тоді, відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Президент Дональд Трамп висловив співчуття родинам загиблих і постраждалим. Написав: «Бережи вас, Господь». Анна Боль, факти ICTV. В АТО терористи продовжують обстрілювати будинки мирних людей. Сьогодні вранці гатили по Мар'їнці з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Пошкоджений один будинок. На щастя, жертв серед населення немає. Але минулої доби загинув один наш воїн. Підірвався на міні в Богданівці на Маріупольському напрямку. Найгарячіше було в Авдіївській промзоні і в околицях Верхньоторецького. Репортаж з передової Анастасії Федченко. Нині на українських позиціях неподалік селища Верхньоторецького тихо. Ніч тут минула неспокійно. Почали вони перві. Застосовувалася зброя, кулемети крупнокаліберні, це, тобто, утьос, автомати, пулемети застосовувалися. Я знаю, ну, часа півтора. Красиво, де хлопці були розташовані, по хлопцям красиво стріляли зверху. Все. Українські військові відкрили вогонь у відповідь, і атака вщухла. Однак режиму перемир'я окупанти не дотримуються. Навіть у день не можна втрачати пильності, адже кремлівські найманці відкривають вогонь зі стрілецької зброї. Проте не провокують наших армійців, а працюють на ураження. Стріляють люди з професійною військовою підготовкою, а не звичайні шахтарі чи трактористи, кажуть наші військові. Та й до позицій ворога звідси рукою подати. А зараз, коли трава в полі висохла і листя на деревах почало облітати, місцевість стала більш відкритою, тож ворогу легше працювати. Працює снайпер, або ПКМ – хороша оптика, тому що це ми... Виходить, вчора сиділи з хлопцями сюди, вони нас обстріляли, гілки полетіли, днем прям стріляють. Ну, вони наблюдають нас. І я йшов туди, і вони два рази стрілянули передо мною, так пиляка. Окупанти використовують різні набої, зокрема й ті, ураження від яких без своєчасної медичної допомоги несумісні з життям. Так як бронебійне, її не видно. А коли летить трейсер, за ним видно димок. Ну, воно, коли трейсер попадає, куди-небудь, він зразу розбивається і таке виходить, як розочка. І розриває, просто страшне. Тож наші бійці про правила безпеки не забувають. Із окопів стараються зайвий раз не виходити. Бронежилет, каска, береже, ну, Бог береже. За майже рік на передовій бійці до ворожих провокацій звикли. Причому не тільки збройних. Нині серед терористів ширяться чутки, що бійці 72-ї бригади пішли з-під Авдіївки та Верхньоторецького. Командир позиції спростовує чергову вигадку ворожої пропаганди. Відступати не будемо.
будемо стояти до кінця. Бойовий настрій бійців. Хоробрі хлопці, гарні побратими. Із Донеччини Анастасія Федченко, Євген Тур та Андрій Білоїван. Факти. ICTV. У пожежі в хостелі в Запоріжжі загинуло 5 людей і 3 поранені в лікарні. 2 дорослих у важкому стані, через численні опіки їх увели у медикаментозний сон. Також постраждала дитина, але її стан кращий. Пожежа спалахнула сьогодні близько 3 ночі у нелегальному хостелі на території центрального ринку Запоріжжя. Полум'я охопило 2 поверх будівлі колишнього хлібозаводу, де й розташувалася нічліжка. Пожежники не змогли одразу почати гасіння, бо найближчий гідрант був пошкоджений, а робочий за 300 метрів від місця займання. Порятунок ускладнювали і грати на вікнах. Серед загиблих – охоронець та, ймовірно, азербайджанці, які торгували овочами на ринку. У лікарні 42-річна жінка та її 8-річна донька та ще один чоловік. Хостел працював без дозвільних документів. Жодних перевірок контролюючі органи за останні роки тут не проводили. За попередніми даними, загорілась несправна проводка або обігрівачі. Керівник нелегального хостелу затриманий зараз. Він свідчить, винуватцям трагедії загрожує до 8 років тюрми. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження одразу за кількома статтями. Кажуть, за трагедію відповідатимуть не лише організатори нелегальної ночліжки, а й посадовці. У нас 100 нянек, а дітей без глаза. У нас куча контролирующих органов, которые не видели на протяжении, насколько мне известно, последнего года, о том, что это частная гостиница, нигде не зарегистрирована, нигде не значится. Контролювати діяльність хостелів в Україні майже неможливо, адже навіть самого поняття «хостел» у законодавстві немає. Тож тих, хто реєструє, бодай, якийсь свій міні-готель і платить податки, дуже мало. Так лише у столиці із 500 хостелів офіційних близько сотні, кажуть у профільному департаменті КМДА. Часто на хостели люди перетворюють свої квартири в багатоповерхівках і розміщують там по 20-30 людей. Факти теж побували в таких міні-готелях. Побачене шокувало. Про дотримання пожежної безпеки, наявність вогнегасників, гідрантів чи хоча б окремих виходів і мови немає. У приміщеннях повна антисанітарія. Сусіди ж таких нічліжок скаржаться на постійні бійки та пиятику. Але вижити квартирантів не можуть. Усі жахливі подробиці з нелегальних хостелів дивіться у фактах о 21:05. Іспанія погрожує Каталонії позбавити автономії. Так уряд реагує на референдум про незалежність та протестні настрої громадян. Нагадаю, у Каталонії 90% тих, кому вдалося проголосувати, хочуть відокремитись. Але такий хід подій порушує іспанську конституцію. Тож влада вдалась навіть до силових дій, і тисячі людей постраждали. Не підтримує ідею незалежності каталонців і Євросоюз. Що ж робитимуть далі волелюбні мешканці? Голосування завершене, боротьба Каталонії за незалежність лише починається. 90% учасників референдуму за відокремлення від Іспанії. Проголосували приблизно половина населення регіону. Найактивніші жителі закликають до загального страйку. Уряд збирається на термінове засідання. У цей день страждань і надії громадяни Каталонії вибороли право на державу у формі республіки. Упродовж наступних днів уряд, відповідно до закону про референдум, передасть результати голосування парламенту Каталонії, від якого тепер залежить самостійність нашого народу. З юридичного боку, референдум про відділення Каталонії нелегітимний. За конституцією Іспанії це мають вирішувати усі іспанці. Можу тільки рішуче заявити те, що ми і так вже знаємо. Сьогоднішні події – це не референдум про самовизначення Каталонії. Та я чітко повторюю, ми не будемо закривати двері для переговорів. Завжди підтримую чесний і щирий діалог в рамках закону. 2014-го каталонці отримали дозвіл столиці на консультативний референдум і більшість висловилася за відокремлення. Однак тоді Мадрид проігнорував волю автономії. Тож каталонці, попри заборону, вирішили провести референдум, який би змінив ситуацію. Але центральна влада назвала незаконним плебісцит. Судді дозволили силовикам вилучати бюлетені та урни для голосування. Поліція не лише вламувалася на дільниці, а й не пускала туди виборців. Влада Каталонії пішла на хитрість. Дозволила голосувати на будь-якій виборчій дільниці. Люди терпляче стояли у чергах по кілька годин. Так, ми трохи боїмося, але будемо боротися. Йдеться не лише про незалежність, а про честь нашого регіону. Між правоохоронцями та прихильниками незалежності від Іспанії повсюди виникали сутички. Поліція застосувала кийки і гумові кулі. Постраждали, за останніми даними, понад 1000 людей. Українців серед них немає. Каталонці обурені жорстокою поведінкою поліції. Вигукували «забирайтеся геть».
Євросоюз називає каталонський референдум незаконним і закликає іспанську владу до мирного діалогу з автономією. Каталонію ж попередили, якщо відокремляться від Іспанії, то перестануть бути членом Євросоюзу. Тобто ризикують втратити економічну стабільність і свободу пересування Європою. Анна Боль, факти ICTV. На кордоні зі Словаччиною черга на 7 кілометрів. У пункті пропуску Ужгород скупчилося майже 400 вантажів. На оформлення документів далекобійники чекають третю добу без елементарних вигод. Немає ні туалетів, ні магазинів. Запаси їжі закінчуються. Польову кухню облаштовують прямо на узбіччі або в кабіні авто. Закарпатські митники пояснюють. Черга утворилась через вантажівки з Росії та Білорусі. Досі вони їхали до Європи через Польщу, але нині там, як і в Румунії та Угорщині, тимчасово не дозволяють транзит. Тому перевізники змушені їхати через Словаччину. Водії скаржаться, мусять долати зайві сотні кілометрів. Машини прибувають і черга довше. За одну зміну закарпатські митники пропускають 150 фур. Більше сусіди не приймають. Уже за два тижні в Україні може початись опалювальний сезон. Саме тоді, за прогнозами синоптиків, середньодобова температура буде в межах плюс 8. За правилами, якщо так протримається три дні, тоді комунальники матимуть право пустити гарячу воду по трубах. Уряді зазначає, що все на 99% готове, але разом з тим у деяких містах теплокомуненерго мають величезні борги за газ. Тож там опалення можуть і не увімкнути. Проте, як кажуть міністри, все у руках місцевої влади. Хто ризикує залишитись без тепла, розкаже Олексій Савіцький. Країна готова до опалювального сезону, звітує уряд. Місцева влада запевняє Кабмін, усе під контролем. Тільки тепер їй доведеться стежити за прогнозом погоди. Як тільки три дні поспіль буде холодніше 8 градусів, батареї мають стати теплими. У садочках, школах і лікарнях навіть раніше, коли температура в приміщенні опуститься нижче 16 градусів. Сьогодні немає центрального крану якогось, який включає опалення в місті Києві або на центральному рівні. Сьогодні кран, який включає опалення, відпускає гроші, підписує договори, встановлює тарифи, є на муніципальному рівні. Завадити успішному сезону можуть борги. Найбільше тепловики заборгували за газ – понад 20 мільярдів гривень. І без додаткових грантів ще мало теплокомуненерго не можуть укласти угоди на постачання газу. Саме тому без опалення ризикують залишитися 300 тисяч мешканців Одеси. Місцева ТЕЦ нині в процедурі банкрутства. Аби отримати газ, місцеві чиновники звернулися до суду. Будемо просити, щоб обов'язав суд сьогодні ліквідатора продлити технологічний цикл на Одеській ТЕЦ. Це дасть можливість без проблем почати опалювальний сезон. З острахом опалювального сезону чекають і в Харкові. Жителі цієї багатоповерхівки на вулиці Морозова все літо просиділи без гарячої води. А кілька днів тому вода в крані взагалі зникла. Комунальники кажуть, несправність на котельні. Люди ж переймаються, скоро зима, а вирішувати проблему ніхто не поспішає. Підготовку треба починати, мабуть, з апреля. Вже можна було б почати опалювальний сезон. Тобто температура тримається в квартирах тільки за рахунок того, що люди самі утеплилися і підтримують за рахунок обогрівателів. Така ж проблема і в Києві. Ще з літа мешканці сотень столичних багатоповерхівок живуть без гарячої води. Бо навколишні котельні зупинили через газові борги. І лише днями тепловики з енергетиками домовились. До боргового кола долучилася й держава, адже лише Києву завинила з бюджету понад 300 мільйонів гривень компенсацій за субсидії. А от з Дніпра енергетики радять брати приклад. І борги реструктуризували, і про купівлю газу домовилися. Місто ще й активно замінює комунікації. В этом году мы заменили практически половину всего насосного оборудования, то есть что не делалось десятилетиями. То есть многие насосы у нас, как ни странно, на удивление работали еще с советских времен. Успішну підготовку до зими доповнює самоорганізованість мешканців ОСББ. Ось цим будинком люди самостійно управляють уже 8-й рік. Утеплюють, ставлять лічильники і заощаджують. Мають навіть власну міні-котельню. Система постійно стоїть з водою. То есть сделана подпитка холодной воды. Сейчас закрыл холодную воду, открыл два краника и всем здравствуйте, тепло. Нині пан Михайло платить за опалення вдвічі менше за мешканців сусіднього такого ж будинку, але під управлінням ЖЕКу. Можливо, різниця стане ще разючішою, адже тарифи зростатимуть. За даними опитування Мінекономрозвитку, вже до кінця року тарифи на газ, опалення і гарячу воду можуть здорожчати на 20%, а на електрику – на понад третину. Олексій Савіцький, Тетяна Досяк, Олена Мілова та Христина Венгеліускайте. Факти ICTV.
Українська олія – найпопулярніша у світі. Нині на полицях закордонних магазинів наша кожна друга пляшка. Причому навіть в Африці та Малайзії споживають саме наш продукт. За останні 20 років в Україні відкрито 60 нових заводів, інвестовано 3 мільярди доларів, тож експорт вдалося вивести на рекордний рівень. Які доходи приносить соняшниковий бізнес, все дізналась наша Оксана Михайлова. Сьогодні соняшником засіяно майже 6 мільйонів гектар. Це рекордна площа, це як 10-та частина України. Тож із наступного року, обіцяють фермери, жодного нового гектара. А урожайність підвищуватимуть за рахунок якісних сортів та сучасних технологій. На таких рекордних площах Україна збирає рекордні врожаї – понад 6 мільйонів тонн соняшникового насіння. Це на третину більше, ніж торік. Так само на третину збільшився й експорт, причому не сировини, а вже олії. Якщо погода й урожай, з одного гектара пан Василь має від 5 тисяч гривень чистого прибутку. Вирощує соняшник давно і постійно сюди інвестує. На ринку виходимо на європейських товаровиробників чи насіннявиробників, вітчизняні є. Я хочу добитися качества своєї продукції, щоб мог я поставити собі на стіл і предложити людям. Бізнес вигідний, є де вирощувати і переробляти, але так було не завжди. Ще 20 років тому соняшник масово вивозили за кордон, а нам привозили турецьку олію. Тоді держава на експорт насіння наклала мито. Як наслідок, за ці роки в Україні обсяги вирощування зросли в 15 разів, а експорт – у 30. З'явилися десятки нових підприємств з переробки соняшнику. Ось цей завод «Укролія» у райцентрі на Полтавщині переробляє насіння з трьох областей. Такі підприємства дають роботу і місцевим. Тут, наприклад, працює до 500 людей. Зарплата стартує від 5 тисяч гривень. Для районного центру це порятунок. У мене жінка працює бригадиром. Праздників не существує, ми працюємо безостановочно. Починали зі звичайної, неочищеної, а тепер її тут і рафінують, і дезодорують. Виготовляють олію навіть для ресторанів. Є продукт і на експорт. Ми хочемо нести культуру потреблення підсолнечного масла в ті країни, які ще не пробували. Ми осваюємо регіони Африки. Даже такой регион, как Малайзия, начала потреблять подсолнечное масло, несмотря что это исконно традиционная страна, которая производит пальмовые кокосовые масла. Нині кожна друга пляшка олії, яку продають за кордоном, українського виробництва, але часто під іноземною маркою, бо купують її переважно цистернами, хоча це здешевлює товар. Олія в пляшках приносила б на 100 доларів за тонну більше. Різниця десь 100 доларів в ціні через то на сьогодні. Задача номер один – це все-таки більше випускати продукції з більш доданою вартістю. Натомість пересічним українцям перейматися нічого. Нам олії вистачить і здорожчання не буде. Хіба через вартість бензину чи девальвацію гривні. Оксана Михайлова та Ростислав Чомко. Факти ICTV. З Харківського аеропорту до американського Х'юстона вирушила група українців відновлювати місто після руйнівного урагану, який вирував у Штатах наприкінці серпня. Це фінансисти, менеджери, інженери української промислової компанії «Інтерпайп». Загалом 14 працівників зголосилися допомогти жителям, які не мають страховки від стихійного лиха, розчищати завали, затоплені будинки, будувати та фарбувати нове житло. Перша група шестеро співробітників «Інтерпайпу» вирушила в Америку вже сьогодні. Пробудуть там два тижні, після чого їх змінить інша група. Кажуть, українці не змогли стояти осторонь американського лиха. В Х'юстоні вже багато років базується дочірня компанія «Інтерпайпу». Її офіс, співробітники та партнери також постраждали від урагану. Через формальності з документами співробітники не змогли поїхати у Штати раніше, однак і нині робочі руки там дуже потрібні. Летим допомагати, тому що ніхто не застрахований такого, в тому числі і Україна. Я сподіваюся, якщо у нас буде така ж сама проблема, нам так само всім світом відкликнуться. Будь-які роботи, які не потребують високої кваліфікації будівельної, я так думаю, там і розчищати завали треба буде, і прибити гвоздь де-небудь, плітку положити, покрасити. В Україні все більшої популярності набуває медичний туризм. Це коли держава не має ні грошей, ні медикаментів на лікування тяжкої хвороби, і людина змушена шукати порятунок за кордоном. У таких випадках допомагають спеціальні фірми, які домовляються з клініками і супроводжують пацієнта. При цьому все це лікування коштує шалені гроші, які збирають усім миром і продають усе, що мають. З такою бідою зіткнулась і редактор «Фактів» Інна Жмут. Ми вже неодноразово розповідали її історію, як вона зараз та як лікують у Німеччині, дізнався Петро Кузик. Зручне ліжко з пультом, тут ось можна, десь він тут у мене вже завалявся. Можна викликати медсестру, світло вимкнути,
все зручно. Тут ось навіть є такий комп'ютер, яким можна користуватися, лежати тут. Все абсолютно з інтернетом. В Інни рідкісний тип раку – карцинома наднирника. Трапляється один випадок на мільйон. Аби подолати хворобу, в Україні ні фахівців, ні препаратів немає. Дівчина понад рік оббивала пороги усіх українських клінік, поки дізналася про свій діагноз. Така форма запущена через те, що дуже довго це все шукали в Україні. У Німеччині вистачило кількох днів для повної діагностики і початку лікування. Нам достатньо тижня, аби провести повну діагностику, встановити діагноз та призначити лікування для пацієнта. Знайти університетську клініку в Гамбурзі Інні допомогли в Асоціації медичного туризму. Щомісяця з України на лікування за кордон вирушають сотні пацієнтів, яким вдома допомогти не можуть. В великому відсотку це є такі вже там третя, четверта стадія онкологічних захворювань. Саме такі пацієнти мають шанси на одужання і виліковуються. Високі шанси на одужання дає лікування в Ізраїлі, Туреччині та Німеччині. Ми не стикаємося з нестачею медичних препаратів, регулярно оновлюємо обладнання, бо кожен апарат має свій термін використання. У нас є достатньо місць і лікарів, тому ми охоче приймаємо пацієнтів із-за кордону. Кожному іноземцеві в клініці Асклепіос надає підтримку спеціальна супроводжувальна компанія. Пацієнта зустрічають в аеропорту, водять по лікарських кабінетах, допомагають у перекладі документів та спілкуванні. В першу чергу нам необхідні обов'язково його медичні документи, щоб оцінити його случай і составити вже якийсь определений алгоритм з його лічення. Скажімо, комплекс діагностики гінекологічних ракових заболівань на ранній стадії він стоїть всього лише 650 євро і длиться всього лише один день. А за 650 євро, наверное, може собі дозволити за середньостатистичний громадянин будь-якої країни. У день зйомок у клініці Інні робили операцію. Тривала вона не більше як 20 хвилин. 4 дні на тиждень пацієнтка отримує хіміотерапію. Препарат дуже токсичний. Від щоденних проколів вени аж горіли. Тепер ми поставили катетер, через який подаватимемо медикамент. Це збереже її руки. Німецькі лікарі переконані, успіх у лікуванні значною мірою залежить від морального самопочуття пацієнта. Тому біля кожної клініки обов'язково має бути невеличкий облаштований парк, де пацієнти спокійно відпочивають. Хороші умови та всебічне сприяння допомогли Інні не впасти у розпач. Вона отримала якісне лікування. Уже мужньо подолала 4 курси хіміотерапії. Попереду ще 2. Інна вірить у цілковите одужання і вже готова підтримувати інших онкохворих українців. Я просто відчуваю в собі стільки сили і енергії для того, щоб допомагати іншим, що я просто не маю права цю всю енергію скерувати кудись, просто її так розбазарити. Із Гамбурга Петро Кузик, Георгій Жиліч, Факти ICTV. Цьогорічну Нобелівську премію з медицини вручили за дослідження біологічних годинників. Учені Джефрі Холм, Майкл Розбаш і Майкл Юнг вивчали молекулярні механізми, які в нашому організмі контролюють, коли організму хочеться спати, а коли їсти. Біологічний годинник впливає на наш настрій, пильність та навіть на ризик серцевого нападу. Науковці виявили, в цьому складному механізмі залучені і гени, і численні білки. Нобелівський комітет зазначив, що висновки вчених мають величезний вплив на наше здоров'я. Крім слави, дослідники отримають ще й 1 100 000 доларів. Моторошну виставу перехожим сьогодні влаштував один із мешканців Запоріжжя. Надзвичайні новини. Знають усі деталі. У студії вже чекає Костянтин Стогній. Костю, добрий вечір. Тож, що сталося? Інно, це і справді жахає. Адже все це кухар робив, стоячи у вікні. А по стіні тим часом стікала його кров. Дивитися на це спокійно було дійсно неможливо. І герой перервав видовище, стрибнув з вікна. Ми покажемо і розповімо, чому він так зробив. А ще ви побачите, що сталося під курортним Трускавцем. Землетрус і урвище розміром із невеличке село. А разом із тим загроза, що під землю може піти ціле місто. Як таке може статися буквально в одну миті? Де ще подібні ризики? Не пропустіть. Одразу після фактів. Інно. Дякуємо, Костю. Отже, надзвичайні новини на старті, а факти йдуть готувати наступний випуск на 21.05. Не пропустіть. На все добре. Сучасні технології спрощують життя. Тепер навіть заправитися можна за допомогою смартфона, не підходячи до каси. Все завдяки спеціальному сервісу, впровадженому на АЗК «Око».
Система Окопей була продумана в першу чергу для тих, хто спішить. Для того, щоб клієнт не заходив всередину торгового залу, він може під'їхати до колонки, скористатися своєю аплікацією і фактично відпустити пальне відразу біля колонки і розрахуватись біля колонки. Щоправда, для цього треба встановити мобільний додаток і авторизувати банківську картку у цифровому гаманці. Цифровий кошелек MasterPass надіжно хранить дані ваших платіжних карт. Кошелек має кілька рівнів захисту і ніхто другий не зможе використовуватися вашим іменно кошельком. Водії оцінять переваги швидкого розрахунку за пальне. Для тих людей, які часто заправляються, які практично кожен день заїжджають на автозаправку, це економить час. Найближчим часом сервіс запрацює практично на всіх заправках мережі.